Кандидатів на депутатське крісло в 47-му окрузі поменшало. Святослав Ципін подав до Центрвиборчкому заяву про відмову балотуватися. Загалом 26 вересня на черговому засіданні Центральної виборчої комісії під головуванням Володимира Шаповала було скасовано реєстрацію 11 кандидатів у народні депутати України у зв'язку з такої самої причини. Така інформація з'явилася сьогодні на офіційному сайті ЦВК. Тим часом Слов'янська окружна виборча комісія завершила процес формування дільничних комісій. Процедура відбувалася згідно з законом України про вибори шляхом жеребкування. На території округу наразі стали до роботи 114 виборчих дільниць, зокрема 65 у Слов'янську. За поданням у комісії увійшли представники 7 кандидатів-мажоритарників, 5 фракцій і 20 партій. Проте кандидати знаходили привід для скарг. Всі, касаючиеся наглядної агітації по роздачі матеріалів в палатках, на площі там і в других містах, по роздачі, вважали, що це, так сказати, призиви к голосуванню за того чи іншого кандидата. Всі вони були внимательно изучені, но они не являются, рассмотрение их не является компетенцией окружной комиссии. Есть у нас для этого правоохранительные органы, суды, есть Центральная избирательная комиссия, которая рассматривает жалобы на кандидатов, на политические партии и так далее.